Вітаю! В ефірі програма «10 хвилин». Під час війни кожен тримає свій фронт, а всі разом підтримують економіку воєнного часу. Про нюанси працевлаштування поговоримо з гостем нашої студії, директором Криворізького міського центру зайнятості Ігорем Вознюком. Вітаємо вас у нашій студії. Добрий день. Отже, пане Ігорю, мати роботу під час воєнного стану, під час війни вкрай важливо. Тому перше питання до вас. Які зміни щодо прийому на роботу відбулися під час війни? Ну, змін відбувалось досить багато, оскільки ситуація, яка швидко змінювалась і вимагала певних змін від урядовців або наших законотворців щодо порядку реєстрації, сприяння працевлаштування громадянам. І на сьогодні дійсно з 7 травня набув чинності закон 2220, підписаний президентом від 21.04 цього року, про внесення змін до деяких законів, які регулюють сферу зайнятості та загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок безробіття в період воєнного стану. На цьому я наголошую, що саме більшість, абсолютна більшість норм цих змін, вони стосуються лише періоду, коли буде діяти у нас воєнний стан. Вони пов'язані з тим, що досить багато ми зараз бачимо, яка чисельність внутрішньо переміщених осіб курсує по державі, також дуже багато їх у нашому місті, багато з них не мають документів відповідних, які, ну і були певні важелі, які заважали громадянам, які переміщаються з території, на яких ведуться бойові дії, або які тимчасово, на жаль, окуповані, щодо в повному обсязі отримати ті соціальні послуги, а в першу чергу ще також відповідну фінансову допомогу в період вимушеного безробіття. І Верховна Рада прийняла зміни, які, враховуючи воєнний стан, з одного боку, вони значно полегшили порядок реєстрації внутрішньо переміщених осіб. Цим законом передбачено, що статус безробітного, і, ну, це стосується і навіть і не внутрішньо переміщених осіб, в цей час статус безробітного людина отримуватиме і допомогу по безробіттю з першого дня. Крім того, для внутрішньопереміщених осіб, які не мають відповідних деяких документів, передбачено, що при зверненні до центру зайнятості наші фахівці будуть користуватися тими відомостями, які є у наших колег в пенсійному фонді, податковій інспекції, також будуть надходити, буде запроваджений обмін з міграційною службою, з Міністерством внутрішніх справ. І на підставі цих даних, у разі, якщо людина, вона з об'єктивних причин, наприклад, чи не змогла забрати трудову книжку, чи втратила її, або якісь інші відсутні документи, то ми, користуючись цими даними, до їх надходження ми будемо призначати допомогу в мінімальному розмірі на 180 календарних днів поки, а за цей час здійсниться обмін між всіма фондами, і ми отримаємо, якщо отримаємо додаткові відомості, ми зробимо відповідний перерахунок людині. Крім спрощення і більшої можливості громадян доступу до послуг служби зайнятості, разом з тим держава, враховуючи, що зараз особливий, навіть не особливий, а воєнний стан, також цим законом були запроваджені певні стимули, які будуть спонукати певним чином людей до більш швидкого пошуку роботи в цей час. Так, змінені певні, знову ж таки, я зауважу, що це лише в період воєнного стану. Певним чином змінені критерії до підбору підходящої роботи або пропозицій до підходящої роботи, які надаватимуть фахівці служби зайнятості. Якщо раніше людина досить тривалий час
могла робити певний вибір, коли ми пропонували роботу, і якщо лише ця робота відповідає досвіду, професії, кваліфікації, освіті і заробітні, і не менше, ніж заробітна плата, вона досить тривалий час могла певним чином здійснювати підбір цієї роботи без якихось особливих наслідків. То з 7 травня запроваджено зміни в критерії підходящої роботи, і перший місяць після звернення людини до центру зайнятості ми, в принципі, таким же чином будемо пропонувати роботу, якщо людина від неї з тих чи інших підстав відмовиться, навіть неповажних, то якихось наслідків для неї особливих не наступало. То зараз, після 30 днів перебування на календарних днів на обліку центру зайнятості, якщо людина з нашою допомогою не змогла знайти собі роботу за тією професією, яка відповідала її освіті, досвіду і кваліфікації, то для неї буде вважатися підходящою будь-яка робота, яка не потребує навіть кваліфікації, досвіду і заробітною платою не менше мінімальної. Це, ну, у разі відмови від двох пропозицій такої роботи, людина буде зніматися з обліку і їй також буде примінятися виплата допомоги по безробіттю. Також... Дуже дякую вам. Такий нюанс. Наприклад, якщо людина, переїхавши з тимчасово окупованої території до нас, чи може вона зберегти своє робоче місце звідти і сюди перевестися? Ну, на сьогодні це регулює і є певні зміни, і прийнятий відповідний закон про особливості трудових відносин в воєнний час. Там полегшено і багато норм, як для роботодавців, так і для працівників. І там є підстави нові для певний новий порядок для звільнення. Якщо наявність основної роботи не заважає людині працевлаштуватися за сумісництвом, а потім навіть є певна вже напрацьована процедура, коли людина може визначити, що її основне місце роботи буде тут, де вона працює, а те вже потім буде не основною роботою, тобто є можливості такі. Дуже дякую. Кілька слів про заяву про надання статусу безробітного. На тимчасово окупованих територіях це можна зробити навіть в електронний спосіб, скинувши заяву, наприклад, на електронну скриньку, правильно? Ну, це можливо не лише на окупованих територіях, але я би радив громадянам, які перебувають у нашому місті, по-перше, знову ж таки, відповідно до цих змін, які відбулись 7 травня, якщо раніше ми працювали в основному в дистанційному режимі з безробітними, то цим законом передбачено, що лише безробітні, які перебувають на окупованих територіях або на територіях, де ведуться бойові дії, а перелік таких територій визначає Міністерство реінтеграції окупованих територій. І, наприклад, з нашого області це лише дві громади – Широківська і Зеленодольська входять в такий перелік, де люди не повинні, можуть не відвідувати центр зайнятості. Всі інші громадяни 7 травня будуть в звичайному режимі, як ми раніше працювали, відвідувати особисто центр зайнятості. І тому, можливо, через застосунок дії подати заяви, але я радив би, центр працює. Фахівці, бо бувають випадки, коли людина не зовсім вірно там подає заяви, ми робимо відмови через цю ж дію, тому краще звертатися особисто. І це ще стосується і внутрішньо переміщених осіб. Також би я радив особисто відвідати центр зайнятості, якщо вони мають бажання шукати роботу. Якщо документи згоріли, так? Я вже казав про те, що передбачено спрощений порядок. Ми будемо користуватися наявними даними в державних реєстрах. І просто на цей час призначимо мінімальну допомогу і будемо очікувати, коли зайдуть певні зміни. Також цим законом передбачено можливість для громадян, які приїхали з території, де ведуться бойові дії, або вони тимчасово окуповані, і лише для них.
Це передбачено можливість припинення трудових відносин з роботодавцем шляхом подання відповідної заяви до центру зайнятості. Но це не стосується громадян, які працюють на тих територіях, де не ведуться ці бойові дії. А для ті мають можливість, подавши заяву до центру зайнятості, припинити такі трудові відносини, якщо вони в подальшому бажають набути статусу безробітного. Також, пане Ігорю, я перепрошую, якщо роботодавець зник, наприклад, ну немає зв'язку з ним, як бути у цьому випадку? Значить, на розгляді вже він опрацьовується, по-моєму, навіть в першому читанні прийнятий. Є нові доповнення, вже які стосуються припинення трудових відносин з роботодавцем, який, наприклад, навіть трагічно загинув або ще таке інше. Тобто є, наразі вони ще не прийняті. Знову ж таки, є і відповідні зміни для громадян, які перебувають за кордоном. Цим законом передбачено, що ті громадяни, які станом на 7, вже починаючи з 7 травня, перебувають за кордоном більше 30 днів, і в той же час вони були безробітними, вони будуть зняті з обліку. Дякую вам дуже. І таке питання до вас. Чи мають за законом роботодавці певні бонуси за те, що працевлаштовують переселенців? Так, існує програма компенсації у разі працевлаштування внутрішньо переміщених осіб роботодавцям протягом 2 місяців у разі прийняття на роботу таких осіб. І там складаються невеличкі документи. Знову ж таки, я радив звернутися перед тим, як їх почати цей процес до центру зайнятості. Взагалі, в черговий раз звертаюся до всіх роботодавців, застосування цього закону, можливість надання повних послуг нашої служби цілком залежить від тої повноти інформації, яку ми будемо мати. І я прошу кожного роботодавця, який має потребу в кадрах або передбачає брати на роботу працівника, звертатися до центру зайнятості. Ми дуже ретельно опрацюємо його вакансію і обов'язково направимо йому людей в разі їх перебування на обліку. Допомога з безробіття. Чи є тут нюанси? Обмеження, можливо? Єдине, трошки змінився, згідно нового закону, розмір максимальної допомоги по безробіттю. Раніше вона була не більше 4 прожиткових мінімумів. А зараз на період, знову ж таки, воєнного стану введено обмеження, а не більше, ніж 1,5 рази, ніж мінімальна заробітна плата. Ну, фактично, це той же розмір, там десь на 100 гривень менше став. Дякую дуже. Є у вас ще що додати? Ну, також би я хотів сказати про те, що тепер ми відповідно до нового закону будемо намагатися запроваджувати всі його норми для того, щоб їх реалізувати з найбільшою користю для громадян. Але і від громадян ми просимо певного розуміння, щоб основна мета звернення до центру зайнятості – це не отримання якоїсь фінансової підтримки, а це пошук роботи. І лише у разі відсутності цієї роботи тоді держава гарантує всі інші пільги і компенсації. І наш ефір добігає кінця. Назвіть, будь ласка, цифру переселенців, які вже звернулися до вас. Ця цифра, на жаль, вона зростає дуже швидкими темпами. Так, якщо на початок активної фази воєнного стану у нас було лише декілька десятків на обліку переселенців, внутрішньо переміщених осіб, вибачаюсь, але зараз тільки на сьогодні їх вже більше 400 до нас звернулося. І, наприклад, ця цифра зростає і збільшується лише за одну декаду травня. Їх зареєструвалось майже стільки, скільки за весь минулий місяць. Тобто ця цифра, на жаль, вона становиться все більше і більше. Ну, знаходять вони роботу? В якій царині найбільше, можливо?
Знову ж таки, звертаюсь до роботодавців. От цей час для нас дуже важлива інформація, особливо про професії, які не потребують якоїсь кваліфікації, або де можлива підготовка самим роботодавцям на робочому місці. Тому що люди приїжджають дуже різних професій, багато і бюджетної сфери, і інших, але вони у більшості готові приступати до будь-якої роботи, яку вони зможуть освоїти. Звісно, дуже дякую вам. Дякую вам. На цій хвилині в мене все. Про працевлаштування під час війни говорили з гостем нашої студії, директором Криворізького міського центру зайнятості Ігорем Вознюком. У студії працювала Ірина Павленко. Бажаю вам мирного неба, віри в наші Збройні Сили. Слава Україні!